сім'я. Нас зібрала радісна новина, над вертепом зірка засія. Ми разом пройшли доріг немало, і звела нас доля неспроста. Бо сьогодні нова радість стала, славимо народження Христа. Весела Коляда. Ми сьогодні зібралися, щоб в один вечір відсвяткувати всі зимові свята. Сьогодні голодна куча, кажуть, а в нас буде весело, в нас буде святково. Дорога моя українська родина, я на кожному концерті звертаюся до своїх глядачів саме так. Дійсно, сьогодні третій святвечір. І він особливий для кожного, хто прийшов в цей прекрасний зал. Ми з вами і поспіваємо, і поколядуємо. Ви зустрінете на цій сцені своїх добрих, гарних друзів, моїх зіркових гостей. Лісапетний батальйон у всій красі, всім складом сьогодні співає для вас. Коляда. Тож коляда від лісапетного батальйону.
прийшли до вас у двір, випустіть до хати за коляду. Що ж, а зараз прозвучить коляда, яку з давніх давен колядують в нашому селі. Та, мабуть, і не лише у нашому. Тож, хто знає слова, запрошую, колядуйте разом з нами. Син Божий народився.
Господь звеселився, Син Божий народився. Ми кожен рік чуємо ці слова, ми чекаємо на той день, коли ці слова зможемо казати своїй родині, своїм друзям і всій Україні. А ви замітили, що на календарі вже зима? Замітили? Я розумію ваші посмішки, але та зима ще прийде, повірте мені. Вона і засніжить, і заморозить, але її чекають всі. Ми любимо нашу сніговицю, ми любимо холодну, гарну, веселу зиму. Її чекають і малі діти, і сивочолі. Всі чекають зиму, бо зима – це весело. Зима дарує нам цікаві, веселі сюрпризи. Я так люблю, коли ожеледиться. Йшла, упала. Можна відпочити. Полежати, почекати, може якийсь мужик рядом впаде. Відчути себе жінкою. Так що навіть в такому негативному моменті є свій позитив. І я хочу, щоб нашого з вами позитиву сьогодні було дуже багато. Тому даруємо вам пісню «Зимонька, зима». Поті дочекалися зими, кум до куми їде вже саньми, запросив кота. Хоча би тут, в залі, всі відчули, що зима вже прийшла.
А я запрошую на сцену народного артиста України, головного гумориста України, майстра своєї справи Григорія Драпака. Це саме він сьогодні господар нашого свята. Христос родився. Добрий вечір. Дай Боже здоров'я, Наталя. Ви знаєте, я такий щасливий, стільки, подивись, скільки гостей прийшло до тебе на Різдво. Це всі колядники, всі колядники. І знаєш, ми сьогодні завершуємо такий український Рамадан. Від Романа до Йордана. І вже десь завершення, сьогодні буде дуже гарне свято. Знаєте, я вам скажу, відкрию секрет, що перед Наталкою, перед всіма лісопедним батальйоном стояла яка непроста дилема, кого брати ведучим. Ну, але позаяк в них самі жінки, то вирішили, що це має бути мужчина. І непростий мужчина, котрий дуже любить жінок. Він має бути молодий, красивий, високий. І вибрали мене. Ну, раз тебе вибрали, Грицику, то ти ними і займайся. А я піду готуватися до слідуючого номера. І ваші оплески, Наталя Фаліон. Ульот. Гарно вони співають, правда? Це я їх так навчив. Ви знаєте, Наталка дійсно це унікальна людина. Вона такий енерджайзер. Вона, крім концертів, вона ще займається такою діяльністю у себе, в своєму рідному селі П'ятничани, де вона народилася, де вона виростила. Вона зараз започаткувала такий фестиваль української гумористичної, жартівливої пісні. І ви знаєте, туди з'їжджається вся Україна, колективи, вона відкриває нові таланти, тому що вона знає, як не просто десь пробитися. І сьогодні вона попросила, щоб приїхали переможці фестивалю «Лісапед Фест», який відбувається у рідному селі П'ятничани. І я запрошую з великим задоволенням гостей з Вінничини, село Серебринець, керівник Оксана Сіранд, Марія Філіпішина, Народний театр пісні «Любисток». Зустрічайте, дівчата! Вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться. Усів його до хати, він мав буде співати коляди. Усів його до хати, він мав буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його очики гляділи. Він палиш співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Коляди. Добрий день вам, добрі люди! Віншувати ми вас будем! Як не виженете з хати, будемо вам щедрувати! А я, хлопчик, щедрівник, полюбляю медівник
і цукерки, і горіхи теж годяться для потіхи. Сію на щастя, сію на здоров'я, сію на Новий рік, щоб було краще, ніж торік. Я маленька щедрівничка, оксамитові спідниці. На голові в мене хустинка, ще й тепленька кожушинка. Чобіточки червоненькі, з Новим роком будьте здоровенькі! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Сійся, родися, жито і пшениця, радістю полечко, хай заколоситься! З Новим роком! Новим щастям! Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Діти хай зростають, наче соколята, наша коза із Серебринця з крутими рогами, з міцними копитами. Скоч, козуню, до полиці, там смачненькі паляниці. Скоч, козуню, до стола, там наливочка смачна. Скоч, козуню, на стілець, нехай буде тобі грець. От біда! Як були ви в Серебринці, у нас було все добре. Як приїхали до вашої хати, коза почала здихати. А на цім, на добрім слові, будьте всі живі, здорові. У дорогу вирушаймо, щедрівку співаймо. Роди, Боже, жито, роди, Боже, жито на. Любисток, любіть їх оплесками!
І знову учасники, переможці фестивалю «Елісапет Фест» у селі П'ятничани. Народний інструментальний ансамбль «Гук» селище міського типу «Попільня», Житомирщина. Керівник Марина Микитенко. Зустрічайте! Очі дома, дома, господиня дому, прийдіть хліб і сало, нас прийшло чимало. Очі є чи нема, господиня дома, добрий вечір, господиня дома. Ой, нема, ой, нема, поїхала до млина, щедрий вечір, поїхала до млина. Дай муки спеклювать, меду пива купувать, добрий вечір, меду пива купувать, щедрівників частувать, добрий вечір, щедрівників частувать, добрий вечір, щедрівників частувать. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, сорочка по землю. Альон по коліна, щоб у вас голова не боліла. Кукурудза на диво, ячмінь на пиво, пшениця на коровай, а ти, добра господиня, про все це добре дбай. Бажаємо вам щастя, миру, у серці любові, а в хаті добра. А на цьому доброму слові живіть у мирі та любові. Ну що, господиню привітали, а тепер давайте веселитися. Oh,
бабцю, за гуляння, як немає притуляння. Стара, піду знайду собі молодшеньку. А та тут молоденьке, а-та-та. Задумав дідочок, задумав жениться. Ой, сім, думав, задумав жениться. Ой, сім, думав, старої не хочу, а молода не піде. Ой, сім, думав, молода не піде. Ой, сім, думав, молода не піде. Діду, ось от твоя наречена. Де наречена? Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кустом. А де не буває, там все вилягає. Ми прийшли до вас до хати вам защедрувати. Ми віншуєм та вітаєм, щастя і радості бажаємо. Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, щастя і радості багато, щоб життя було як свято. Ви знаєте, от коли проходив фестиваль «Лісапет-фез» в рідному селі Наталії Іванівни, були великі нагородження, і один колектив отримав гран-при. І вони сьогодні залюбки погодились приїхати сюди, тим більше, що дорога не близька, місто Березне, Рівнищина. Керівник цього прекрасного колективу Юлія Дибач, а називається він так дуже романтично «Щебетухи». Зустрічайте, щебетухи, просимо. Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі люди. Oh!
Христос народився, там ангел явився. Де Ісус Христос народився, там ангел явився. Ой, там люди і ангели весело співають. Вам, дай Боже, зарік діждать і ще з вами поколядувати. Ми почули новину, що тут у столиці добрі люди збираються гулять вечорниці. Ну а нам куди-небудь, аби лише з дому податися. А тут така нагода, сьогодні на вечорницях, а завтра в Дніпрі будемо купатись. А Дніпро з берегів не вийде? Ну, уже як вийде, так вийде, то буде завтра. А сьогодні, дівчата, вшкварим наших вечорниць. Давайте. Рівненські щебетухи. От нас щебетали, правда? Молодці, дівчата. Наталя, я так дивлюся, бачу, зал вже готовий. Гості такі, як вже нам потрібно. Грецику, я... Грецику, звичайно. Я думала, думаю, Боже, невже він не догадається, що ну свято не повне. Артисти співають, а глядачі... Вони також хочуть співати. Вони також хочуть. Я знаю. Прекрасну коляду, яку всі знають, всі, у всіх регіонах. Та що там в регіонах? У всьому світі. Але я не хочу її сама. Я хочу запросити ще отой прекрасний народний інструментальний ансамбль «Гук», який допоможе мені заспівати разом з залом, щоб у нас дійсно був святвечір з колядою і зі всім, що потрібно в цей момент. Колядуємо. Боже, разом. Чекай, подарки несуть. Боже, слухайте. Грицю, давай. Я винесу.
А жінки з кошиками, це теж мені, ні? Боже, добре, що в мене глаз як алмаз. Подивіться, Грецію, подивіться, які пиріжки. Як я вчасно вибрала правильний імідж. Ми можемо це все з'їсти, і нічого нам не буде. Тільки кращі станемо. Грецю, Грецю, це все для нас. Не дай Бог тобі десь якийсь кошик загубити. Наталя Іванівна, допоможіть. Вже, певно, більше не вийду. Поаплодуйте. Шановні, шановні мої артисти, дорогі мої гості, тож, Коляда, нова радість стала. Всі знаємо, всі. А ми йдемо прямо в зал, щоб всі співали, колядували, відчували, що цей вечір надзвичайний. Наталя Фаліон. Ой, моя. Боже, як я люблю свою роботу.
Дівчатки, після пиріжки їсти. Наталя, дівчат, ну а після коляди, а повіншувати? Грицю, це вже твоє діло. Ну то аплодуйте їм, а я вінчую. Сохрани вас, Господи, від болю зубного, від черевика тісного, від язика тої жінки, від збільшеної печінки, від зупи скеслої, від шиї відвеслої, від кави квасної, від голови дурної, від кавунів затроєних, від долярів підроблених, від мух і комарів, і всяких махлярів, від брехунів і капарників, злодіїв, хабарників, від страховочної франчези, від політичної кризи, від передвиборчого дуранства, від партійного членства, від щурів і молі, і від дірок парасолі, і від грипозної курки, і від сирої штукатурки, від гостей, що довго сидять, від тих, що вночі храплять, від тих, в кого ноги смердять, від тих, що їдять і чмакають, і від тих, що забагато балакають, таких, як я. Дякую. Ви знаєте, життя в Наталії, ну воно настільки насичене, гастролі, знаєте, так, машина, потяг, літак, машина, потяг, літак, вона їздить по, ну, за кордон, де є українці, де її люблять, по Україні. І завжди на кожному концерті, десь в районних центрах, вона вибирає місцеві знаменитості. Вона підтримує діток, талановитих, і дає їм десь якийсь поштовх в дорогу. Тим більше наші діти, знаєте, унікальні. Вони зараз, ну, як всі діти, сидять в цих гаджетах, в тих телефонах. І от щоб ці діти менше сиділи в цій павутині, щоб вони займалися прекрасним. Наталя сьогодні запросила чудний колектив. Один з любимих дитячих танцювальних колективів України. Це зразковий дитячий танцювальний ансамбль з «Мрія» із славного міста Бершадь. Зустрічайте, любимі дітки Наталії Фаліон!
це був зразковий дитячий колектив «Мрія» Бершацький районний будинок культури Вінниччина! Колись давно-давно в маленькій печері в Вифлеємі Діва Марія народила дитя. Вона, мабуть, схилялася над ним і співала йому колискову. Можливо, ті колискові з'явилися саме тоді, а можливо, ще раніше. Ніхто тепер не скаже, коли вперше мама заспівала своїй дитинці колискову. А ми співаємо ті колискові своїм дітям. Я співала своїм. І ось пройшли роки, і зараз на цій сцені буде моя дочка. Вона заспіває колискову, дуже дорогу для нашої родини, бо написав цю колискову мій син. Тож, Катерина Фаліон, колискова. Щиро дякую. Браво. Катя Фаліон. Дякую. Катя, ще раз поклонись
Дякую. Катя, дякую. Я кажу, ці п'ятничани, от село Наталії Іванівни, ну воно якось таку має добру ауру. Знаєте, там такі таланти народжуються. Дивіться, мама співає, дочка співає. Ну, там взагалі все село співає. Всі, як сідають на лісапет, так починають співати. Там родиться дитинка, зразу біжить в школу і співає. І зараз ще один учень Наталії Іванівни Фаліон, вже зрілий юнак. Ну, що я буду говорити? Зустрічайте. Володимир Сірант, ваші оплески. Чи цвіт вишневий, ти не хвилюйся, мамо, ти зовсім не одна, онуки скоро з'їдуться до тебе, хоч рік наступний знов прошепотів, що старість підступає ближче, ближче, бажаю я тобі багато теплих днів. Кохання і здоров'я більше й більше. Бажаю я тобі багато теплих днів. Кохання і здоров'я більше й більше. А роки відлітають у вирі птахами. Молюсь я за тебе день у день. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Скільки у житті всього було, печаль і радість різні пересуди. Хоч ми далеко, мамо, та спішимо в село, нехай вам в хаті радість завжди буде. У кожного із нас своє життя, і по світах порозкидала доля, та завжди кличе нас стежинка Бородя, туди, де мальви вишні, де тополя. Та завжди кличе нас стежинка Бородя, туди, де мальви вишні, де тополя. А роки відлітають у вирі птахами. Молюсь я за тебе день у день. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Скажу я спасибі тобі, рідна мамо, за стільки переспіваних пісень. Володимир Сірант, учень Наталії Фаліон. Володя, та поклонися, поклонись.
Володимир Сіранд. Гарно співає, правда? А кланяється вже як народний. Шановне панство, у Наталії Іванівне, друзі, знаєте, друзі, вона заради друзів якась зніме останню сорочку. І сьогодні друзі прийшли на це величезне різдвяне дійство. І наступного артиста, щоб запросити сюди на сцену, знаєте, мене заразу тягне на класику. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак, а у циган є Петя Чорний, прекрасний хлопець, наш козак Петро Чорний. Прими цигана ти як сина, моя ненька Україна! Щиро вітаю вас з Різдвом, з Новим роком. І, звісно, нашу царицю Наташеньку хочу поздравити її і пожелати їй здоров'я. Здоров'я, як і кожному з нас. Просто кожного здоров'я із нас – це багатство нашої країни. Будьте здорові! Ну що? В честь нашої прекрасної Наталі. Поїхали! Йдемо далі. Ай, будьте на ноги! Запам'ятаємо? Землю обошел, не встречал нигде красивее тебя. За твою любовь, за твои глаза я отдам коня. Ветер обгоню, ноги обожгу утренней росой. Мне бы рядом быть сердцем дорогим вместе да с тобой. Тополиный путь сердце мое рвет на разрыв струна. В небе далеко светит словно днем нам с тобой луна. Кипит так стон, страсть моя кипит, мне не устоять. От любви двоих сердце говорит, нам не убежать. Не заменит, не заменит мне никто тебя. Украду тебя под гитару, звон убежит в поля. Разорву струну я судьбе на зло, вдаль тебя маня. Зацелую степь, звездам прошепчу, ты любовь моя. Не заменит, не заменит кто тебя, украду тебя под гитару, звон убежи в поля, разорву струну я судьбе на зло, вдаль тебя маня, зацелую степь звездам прошепчу, ты любовь моя. В твоем сердце пусть зазвенит любовь и мечты. И играет страсть, и пылает кровь, нам любовь важна. Без нее нельзя, Богом нам дана, с ней счастливей дни. Но любовь должна в сердце быть одна, ангел нас храни. Землю обошел, не встречал нигде красивее тебя. За твою любовь, за твои глаза я отдам коня. Ветер обгоню, ноги обожгу утренней росой. Лишь бы рядом быть сердцем дорогим вместе да с тобой. Не заменит, не заменит мне никто тебя. Украду тебя под гитару, звон убежит в поля. Разорву струну я судьбе на зло, вдаль тебя маня. Зацелую степь звездам прошепчу, ты любовь моя. Не заменит, не заменит мне никто тебя. Украду тебя под гитару, звон убежит в поля. Разорву струну я судьбе на зло, вдаль тебя маня. Зацелую степь звездам прошепчу, ты любовь моя. Запоминаем!
Петро Чорний. Спасибо. Нашу царицу з праздником, Наташенька. Люблю вас. Петро Чорний. Петя, дякую. Енерджайзер. Нормальний мужик. Правда? Ви знаєте, от збираються, коли... От збираються чоловіки. Зараз, про що вони найбільше між собою говорять? Як тепер кажуть, на мальчишник. От про що нормальні мужики можуть між собою говорити? Та про жінок. Звичайно, про жінок. Можна я вам покажу, як це виглядає? Можна? О! Відбулася розбалачка. Трохи безсоромна. Що таке жінка чужа і жінка законна? Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе до рота. Чужа зварить таке смачне, танцювать охота. Своя жінка сяде їсти, плямкає, гикає. Чужа як їсть, хусточкою рота витирає. У чужої все стримить, як карпатські гори. А в своєї усе висить, хоч шукай підпори. Чужа тебе поцілує в барі і в машині. Своя раз під час весілля, другий в домовині. Чужа простить, як ти скочиш до іншої в ложе. Своя жінка, як це вчує, відрізати може. Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще більше рада. Своя буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжко, пахне, наче квіти. Своя жінка засне швидко, ще й може храпіти. От так собі говорили в чоловіків в барі, як то тяжко їм живеться у подружній парі. Наостанок ще випили пива, а потому лиш один пішов у гречку. Решта всі додому, бо правило чоловіки знають. Як найкраще, чужа жінка, доти краща, поки не своя ще. Любіть своїх жінок! Дякую! Ну, я вже так, знаєте, нагрішив на чоловіків, а от цікаво було б знати, про що жінки розмовляють. Ну, коли збираються на якийсь, як це так кажуть, двішник. Ми зараз запитаємо в лісопедного батальйона. Лісопедний батальйон! У них самі жінки! Зустрічайте! Наталя, розкажи людям, про що ви говорите
без чоловіків. Опис. Ой, а ми, жінки, як зберемося разом, звичайно, про чоловіків, звичайно. Ото зібралися разом і розказує кожна, що в кого наболіло. Ой, я якось прийшла, кажу, Боже, дівчатонька, такий мала дома казус. Чоловік ото після кожного концерту і перед кожним від'їздом завжди питає. Наталко, ти кругом їздиш, в мене ще роги не ростуть? А я йому кажу, та ти що? Які роги? В кабелячики блохи можуть бути. А то ж, жінки, ви знаєте, ми такі до весілля, голубки всі, зіроньки, ластівочки, лебідоньки. А після весілля тварина все більша і більша. Отож, як зібралися молодиці, і кожна про своє розказує. І навіть пісня в нас така є. Зібрались бабоньки в неділю у саду. Зібрались бабоньки в неділю у саду. Кожна розказує та й про свою біду. А я їх слухаю і не знаходжу слів. Ой, баби, бабоньки, мій чоловік здурів. Почав би сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Він каже, що не модна зачіска моя, і сукні сильної зовсім не маю я. Що за руками і обличчям не гляжу, а як тобі, коханий, ось що розкажу. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Жінками голими включив якесь кіно, а я тверджу йому, тверджу тільки одно. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Саду повісив чоловік собі гамак, лежить і каже, що роблю я все не так. Він про любов мені вірші весь день читав. Ой, баби, бабоньки, як від мене дістав. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив. А ще щоб дров Я так бачу, і мене всі підтримують. І байдуже, що це сільські проблеми. Вони і вас зачепили. Ой, жінки, чоловіки, дивлюся в зал. Ви такі різні і такі одинакові. Але я жінка, і мені жінки якось ближче. А ми, жінки, одна одну розуміємо. Не те, що співслова, співпогляда. На зупинці дві молодиці одна другу перший раз бачать. Одна просто зітхнула так. А друга одразу каже, ха!
а мій, думаєте, не п'є? А другий випадок. Магазин готової одежі. Зайшла молодиця, перебирала, там щось перебирала. Підходить до продавщиці, така: слухайте, а у вас є дубльонка хухуєль? Та навіть не моргнула. Взяла за руку молодицю, підвела там в потрібне місце, така: ось, будь ласка, вдягайте. Молодиця вдягнула, якраз добре, заплатила, пішла. А чоловік сидів так, дивився, дивився, а тоді підходить, каже: так я не зрозумів, що це одним є хухуєль, а другим нема. Я теж хочу. Продовжується, каже: чоловіче, та вам не потрібно. Для вас навіть елька буде велика, не то, що 2XL. Отак молодиці порозумілися. А чоловіки ні, Боже, за ними око та й око. От іде весна, то ви ж пам'ятаєте, що навесні чоловіки як танки, куди дуло дивиться, туди башня повертається. З чоловіками одні проблеми. Саме головне – вміти ті проблеми якось вирішувати. Тож, про проблеми, про мене, про любов. Нова пісня лістоп'ятного батальйону «Зацвіла в саду моїм півонія». Під вікнами півонія, а у нас з Миколою гармонія. Наші почуття, як та симфонія, ніжно і зворушливо звучать. На ставку уже розквітла лілія, а у нас з Миколою ідилія. Я упала, наче та бастилія, і причому пару раз підряд. А любов як квіти ніжно розквітає, якщо не підлити, листя опадає. А любов як сонце може ніжно гріти, якщо не обачи, може опалити. Всюди п'янко пахне матіолою, а у нас романтика з Миколою. Він мені зізнався за стодолою, що за мене кращої нема. Зацвіла в саду моїм акація, а у нас вже інша ситуація. Від сусідки була провокація, знову залишилась я сама. А любов як квіти ніжно розквітає, якщо не підлити, листя опадає. А любов як сонце може ніжно гріти, якщо не обачи, може опалити. А весна ще буде красивішою, на цей раз я буду розумнішою. Заведу я шури-мури з Мішою, він мені давно вже морго. Запрошу його я на побачення, всі подругам скажу до побачення. Він маленький, це не має значення, щоб його ніхто мене не вкрав. А любов як квіти ніжно розквітає, якщо не підлити, листя опадає. А любов як сонце може ніжно гріти, якщо не обачи, може опалити. А любов як квіти ніжно розквітає, якщо не підлити, листя опадає. А любов як сонце може ніжно гріти, якщо не обачи, може опалити. Наталя Фаліон і лісоп'ятний батальйон. Я дякую тобі. Дякую тобі. Ти завжди, завжди робиш приємні сюрпризи батальйону. Я так тішусь, коли є такі шанувальники, прихильники, молоді, а вони виростуть. І байдуже, що я постарію. А вона все одно буде нас любити. Спасибі тобі, Ярослава. Спасибі.
Ви знаєте, як шкода, що розум, він приходить з роками. Тільки з роками приходить мудрість. А що таке мудрість? А мудрість – це коли вже задниця заспокоїлася. І ніяких пригод вже не хоче. От я вже мудра жінка. Я як згадаю, Господи, яка була молода дурна. Заміж дуже хотіла, думала, хто ж мене таку величеньку візьме. Слава Богу, взяли. Ой, а тільки тепер багато чого могла би переробити. Бо хотіла вийти заміж за орла, а вийшла за півня. А треба було шукати солов'я. Маленького, голосистого, такого, що взяла на ручки і понесла. От такого треба було шукати. От саме про такого маленького, гарного чоловічка. От такого талановитого, веселого. У нас і пісня є. Все, що є, все моє. Я висока і струнка, не знайдеш іще таку. Та зустріла мужика, 1.40 у стрибку. Він далеко не Бред Піт, зовсім не Ален Делон. Вже поношений на вид, але в ліжку чемпіон. Бог послав мужика, два пешка, він горшка. Але зріс не головне, добре, що не дурака. Все, що є, все моє. Як не маєш те, що хочеш, тоді любиш те, що є. Мій коханий мужичок має руки золоті, має скрипку і смичок. Повезло мені в житті, як заграє під вікно. Серце б'є, як молоток, ходять ноги ходуном. Ох, такий мій мужичок. Бог послав мужика, два пешка від горшка. Але зріс не головне, добре, що не дурака. Все, що є, все моє, цілує, буде, достає. Як не маєш те, що хочеш, тоді любиш те, що є. Повна пазуха людей. Хоч маленький мужичок, але заздрість у людей. Не хапай з неба зірок. Не хапай, бо щастя лиш тоді, як маленький мужичок спить у тебе на груді. Послав мужика два вершка від горшка. Але зріс не головне, добре, що не дурака. Все, що є,